Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. У Миколаївському національному університеті кораблебудування шукали вибухівку. Юрій Степанець прокоментував наявність боєприпасів у його гаражі. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Сьогодні о 9:10 у поліцію надійшло повідомлення про замінування головного корпусу Миколаївського національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Чи знайшли вибухівку в навчальному закладі, дізнавались наші журналісти. 9:40 ранку. Біля Національного університету кораблебудування стоять студенти та викладачі. На місці працюють поліцейські та вибухотехніки, чергують рятувальники, швидка та служба газу. У будівлю нікого не пускають. Студентка Анастасія Пархоменко мала зустрітися з науковим керівником. Каже, не вийшло. Багато людей стоїть машина, стоїть поліція, і дійсно зараз не знаю, що робити, бо керівника все ще немає, і що ж я їхала просто так до університету. Дійсно страшно, тому що багато людей, це багато жертв, ну, страшно, і страшно, тому що наслідки дуже страшні для університету. Це університет, який вже більше 100 років навчає людей, і це була велика трагедія для нашого і міста, і молоді. В університеті розпочався другий тиждень екзаменаційної сесії. За словами проректора навчального закладу Олега Дубинського, на момент евакуації у будівлі було близько 2 тисяч людей. Евакуація пройшла дуже швидко, десь біля 5-7 хвилин. Всі співробітники, викладачі та студенти, які знаходились в корпусі, були евакуйовані на вулицю. Було прийнято питання таке, що щодо робочого дня на сьогодні, і вирішено те, що екзамени та заліки, які повинні були сьогодні проходити, будуть перенесені офіційно згідно з графіком. Декан Володимир Парсяк керував евакуацією в університеті. Каже, знадобились навички з щорічних тренувань. Сьогодні, коли ми, перебуваючи в аудиторіях студентських, на своїх робочих місцях, дізналися про те, що університет заміновано, ми знали, як себе поводити. Організовано, дисципліновано, під керівництвом завідувачів кафедрами і відповідальних осіб, ми залишили навчальні приміщення, офіси. І тепер відпочиваємо на свіжому повітрі. Відверто кажучи, маю велику надію, що нічого поганого не станеться. Як і висловлюю надію, що винуватець цих незручностей, які ми маємо сьогодні, буде знайдений і покараний відповідним чином. Університет перевіряли протягом 4 годин. Вибухівку не знайшли. В результаті проведеного ретельного обстеження правоохоронці не знайшли предметів, які б могли становити загрозу життю або здоров'ю громадян. За вказаним фактом наразі проводяться першочергові слідчі заходи і вирішуються питання щодо внесення інформації про події до єдиного реєстру досудових розслідувань та надання остаточної кваліфікації. Зараз правоохоронці встановлюють особу, яка надала це повідомлення до поліції. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Також сьогодні повідомлення про замінування вищих навчальних закладів надійшли у Житомирі, Харкові, Рівному та Краматорську. Там вибухівку теж поки не знайшли. Нагадаємо, покарання за неправдиве повідомлення про підготовку вибуху передбачає штраф до 1700 гривень або арешт строком на 6 місяців чи позбавлення волі на 3 роки. Заступник міського голови Юрій Степанець, коментуючи знахідку патронів та військової піротехніки в гаражі, говорить, йому боєприпаси не належать. Я не живу, вже вернувся, ні, вже більше півгода. Я не живу і знаю вже давно, вже більше, ніж півроку. Те, що там знаходиться, не в мене знаходиться. Це її майно. Яке відношення я маю до її майна? Хай розбирається слідство, звідки там що взялося. Я гадаю, так буде правильніше за все. У гаражному приміщенні, до якого має відношення один з віце-мерів Миколаєва, був проведений обшук, в результаті якого вилучені боєприпаси. Вони направлені наразі на дослідження. Після проведення відповідних слідчих дій та експертиз будуть встановлені усі обставини, особи, які мають причетність до зберігання боєприпасів.
Нагадаємо, у суботу 25 травня співробітники поліції провели обшук в гаражі у заступника Миколаївського міського голови Юрія Степанця, в ході якого вилучили боєприпаси та димові шашки. Регата, виставка робіт художників та юні спецпризначенці. В Миколаїві завершився дводенний фестиваль «Миколаїв Ріверфест 2019». Як все відбувалося, знає наш кореспондент Володимир Степанов. Віктор Стогнут – художник. Приїхав зі Львова, аби взяти участь у пленері «Золотий Буг», який проводиться у рамках «Миколаїв Ріверфест». Приїхав 3 дні тому. Малює акваторію Інгулу. Настільки чудесна погода і настільки гарне небо, що навіть і вода прекрасна, яхти гарні. Що тут міняти, навіть не потрібно нічого. Так як, то воно саме як природа показує. В природі нічого не поміняєш. Так само і тут воно все відповідає своєму місцю. Участь у пленері беруть 13 художників з різних регіонів України. Проводиться втретє. Пишуть картини як професіонали, так і любителі. Ідея виникла ще 3 роки тому. Показати гарні місця міста Миколаєва свіжим поглядом художників, які тут практично ніколи не бували. У миколаївських художників, коли вони часто пишуть, виникає така, знаєте, погляд замилюється і не бачить нових сюжетів. При цьому не хочу образити миколаївських художників, вони всі прекрасні, але при цьому хочеться показати свіжим поглядом найкраще місто у світі – наш Миколаїв. Поблизу набережної – показовий виступ юних спецпризначенців. Група спецназ ЮУ Центру тактико-спеціальної підготовки «Тайфун» демонструвала навички рукопашного бою, володіння різними типами зброї та елементи командної злагодженості. Виступили 6 хлопців та 1 дівчина. Це те, над чим ми працюємо. Наша ціль – це взагалі зайняти якомога більше дітей та юнаків, щоб вони не в телефонах сиділи, а отримували корисні навички і ставали справжніми патріотами України. Також у рамках «Миколаїв Ріверфест 2019» було відкрито сезон вітрильного спорту. Стартувала регата «Кубок Кредо». Дмитро Штапенко відвідав фестиваль разом з 10-річним сином Максимом. Діляться враженнями. Тут дуже красивий вид. Тут дуже гарний краєвид. І ви знаєте, трохи це, таким словом можна сказати, розвантажує від новин. Спочатку не знав, що тут як. Я спочатку не знав, що тут і як. І потім дізнався, що тут насправді є і річка, що тут багато художників пишуть, і деякі новачки, і всі гарно малюють. Миколаїв Ріверфест проводять 3-й рік поспіль. Про ідею створення говорить співорганізатор заходу Сергій Мельник. Справа в тому, що Миколаїв – він полуостров. Справа в тому, що Миколаїв – це півострів. Він знаходиться з усіх боків на воді. Щоб привабити туристів, а якщо сьогодні приїхав турист, гість, то він, подивившись на потенціал нашого регіону, завтра він може бути і інвестором. Тобто це саме за собою одне за іншим підтягує. Щоб привабити, необхідно провести якусь подію, захід. Тому й виникла ідея провести свято на воді «Миколаїв Ріверфест». Такі заходи дуже багато у світі всьому проводяться. Ми з ними вже контактуємо. Тому найбільше, найяскравіше свято на воді, на річці – це у нас на сьогодні «Миколаїв Ріверфест». «Миколаїв Ріверфест» триватиме 2 дні. Володимир Степанов, Олена Клепа, Юлія Кускова, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. На цьому наш випуск завершено. Наступний випуск дивіться о 19:00. Гарного вам вечора!